Колоритні сцени життя закарпатців, яскрава палітра, глибокий філософський контекст. Все це дивує нас у першому залі. У 4 залах виставкової галереї рік роботи митця. Картини нові та незвичні, як для глядача, так і для самого майстра. Для мене виставка ця важлива тим, що я хочу себе побачити своїми очима з другої позиції. Чужими очима подивитися. Тому що коли ти в майстерні в маленькому приміщенні працюєш і бачиш в залах роботи, це зовсім інше. Директор музею Франциск Ерфан каже, бачив у стінах свого музею сотні виставок, але ця особлива. Переконаний, створена всього за рік і абсолютно не схожа на попередні. Вона буде успішною. За практично рік зроблено досить багато проб. Оце все проби. Якісь проби більш закінчені, якісь ще на стадії пошуку. Але видно, що постійно шукає людина, тобто не зупиняється на чомусь такому досягнутому. А це для любої творчої людини дуже позитивно. Закарпатцям Іван Бровді відомий насамперед як талановитий скульптор, автор пам'ятників Кирилу і Мефодію та щасливому сажотрусу в Мукачеві. Та тут у центрі уваги – живопис митця. Треба сказати, що Бровді ніколи не буває одинаковий. Він все різний. Я за його творчістю спостерігаю вже так трошечки багато років, і він мене все дивує. Чи він скульптор, чи він живописець, все одно. Роботи настоящі і професійні. Ризикована гра на контрастах за свідченнями критиків виявилася вдалою. Побачити виставку можна буде впродовж місяця. А вже незабаром Іван Бровді обіцяє здивувати новими мистецькими експериментами.